Вітаю вас, друзі! Відбулося дещо дуже страшне. Настільки страшне, що навіть Небензя у ООН шокований. Начало Нового года повергло в шок всех тех в мире. Шокований внаслідок подій у Венесуелі не тільки Небензя, а й російські пропагандисти дуже серйозно встревожені. И, конечно, самый тревожный вопрос. Кто для Америки теперь следующий? Кто следующий? На жаль, не Владімір Путін. Ну, принаймні поки що. А ще росіяни вийшли на величезні протести. У Воронежі декілька росіян винесли плакати, із якими вони засудили збройну агресію Сполучених Штатів Америки проти Венесуели, виступили проти диктатури, проти імперії і приперли прапор Куби. Коротше, друзі, коли так звана Російська Федерація нападає на сусідні країни, коли вона вбиває цивільне населення, коли росіяни атакують мирні міста, то це дещо інше. А от Сполучені Штати Америки поганці. Решительно осуждаем акт вооруженной агрессии Соединенных Штатов против Венесуэлы в нарушении всех международных правовых норм. У той самий час американська адміністрація готується до нових інтервенцій або, можливо, до політичного шантажу. Це не точно. Словом, Трампу дуже хочеться іще й отримати данську Гренландію. Нам потрібна Гренландія, виходячи з ситуації національної безпеки. Ми поговоримо сьогодні із вами про стратегію Дональда Трампа, навіщо йому потрібна Гренландія, як американці почали насміхатися із росіян та навіть погрожувати їм, але спершу закликаю вас обов'язково закинути по 2 гривні на священний русоріз. І знайте, що ваші донати працюють на перемогу. Реквізити традиційно є в описі до цього відео. І ще поруч там є кнопка підписатися на канал, натискайте її, підписуйтесь, якщо досі чомусь цього не зробили. Росіяни, ну і Небензя зокрема, шоковані. Як це так? Вони починали 1, 2, 3 війну, вони вторгалися у сусідні країни, а потім з'ясували для себе, що так можуть робити не тільки вони. Хіба це чесно? Разве к такому миру мы стремились, отмечая 80-летие принятия Устава ООН? Звісно, тут можна сказати, що але є один нюанс, усе не так однозначно, і от така поведінка Сполучених Штатів Америки, вона розв'язує руки іншим державам, зокрема таким диктатурам, як комуністичний Китай, наприклад. Але сьогодні ми говоримо не про це. Сьогодні ми насолоджуємося тим, як росіяни зазнали приниження. К сожалению, это удар по нам, по нашему престижу. Во всяком случае, Трамп доломал остатки имиджа второй военной державы мира. Венесуела була союзницею так званої Російської Федерації. Мадуро був васалом Владіміра Путіна. Російська Федерація постачала до Венесуели озброєння, робила ось такі візити на стратегічних бомбардувальниках і запевняла, що обов'язково ніколи венесуельського диктатора вона не кине. Ну а що було далі, ви знаєте. Крім того, росіяни намагалися зайти у нафтовий сектор Венесуели, а ще вони почали виготовляти там на території цієї держави боєприпаси для війни проти України і частину комплектуючих до безпілотників, якими росіяни атакують нашу державу. І ось тепер залишається відкритим питання, а що буде далі? Російська Федерація усе це втратила. По Венесуэле хотелось бы сказать, ребята, мы потеряли просто очередной дорогой актив. Але і з іншої сторони, втратили росіяни Венесуелу, проігнорували вони до того атаки на Іран, а перед цим вони кинули Башара Асада і ніяк не допомогли відбиватися від повстанців. Що тут такого? Це типова модель поведінки російських окупантів. Не було ніякої Венесуели. Хто такий Мадуро? Ну и, как говорится, сдох Максим, да и им. О себе надо думать, о своей стране. Дивлячись на отаке приниження так званої Російської Федерації, яка називає себе супердержавою, але по факту перетворюється на регіонального карлика, із неї почав насміхатися навіть міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гексет, до якого в мене особисто немає жодних симпатій, але ситуація показова. Здається, ті російські системи ППО не дуже добре спрацювали, чи не так? У центрі Каракаса затримали розшукуваного американським правосуддям злочинця, і жоден американець не постраждав. І знаєте, друзі, це була не випадковість. Гексет не випадково насміхався із так званої Російської Федерації. Очевидно, що такі настрої є зараз і у самого Дональда Трампа, тому що учора, наприклад, офіційні ресурси Сполучених Штатів Америки вийшли із повідомленнями на Фарсі,
це на адресу Ірана, та російською на адресу так званої Російської Федерації, із текстом, що не варто грати у ігри із президентом Трампом, тому що Трамп – людина справи. Ну а ким є Владімір Путін, ми із вами прекрасно знаємо. Ти паперовий тигр? До речі, учора росіяни показали іще раз своє ставлення до Трампа та в цілому до Сполучених Штатів Америки та завдали навмисних ударів по американській компанії, яка володіє брендом Олейна у місті Дніпро. Підприємство було атаковане безпілотниками просто для того, щоб завдати збитків, просто для того, щоб вдарити по цивільному об'єкту і вчинити черговий воєнний злочин з боку Російської Федерації. Але мова не про це. Мова про те, чого варті гарантії безпеки, які нам свого часу американський президент пропонував у вигляді просто присутності американських компаній на території України. Це чудова угода для України також, тому що вони отримують нас там, і ми будемо працювати там. Ми будемо на землі, і знаєте, таким чином це є певна автоматична безпека, тому що ніхто не буде зачіпати наших людей, коли вони там. Але усе одно у Владіміра Путіна та Дональда Трампа є чимало схожого. Наприклад, прагнення постійно атакувати інші країни, не дивлячись ні на яке міжнародне право, якого, вочевидь, вже немає, яке не працює. Куба готова до краху, ви знаєте. Ми повинні щось зробити з Мексикою. Колумбія теж дуже хвора. Нам потрібна Гренландія. Зараз, поки іще тепла історія із Венесуелою, американський президент почав погрожувати іншим країнам. Я думаю, що наступною ціллю Сполучених Штатів Америки може стати Куба, тому що сам Марко Рубіо, який підняв свій статус за останні дні, є вихідцем із Куби, його родина звідти переїхала свого часу до Сполучених Штатів Америки, ну і Куба дуже залежна від венесуельської нафти, тож вона зараз буде у ослабленому положенні. Але американцям іще дуже потрібна Гренландія, яка належить Данії, а Данія, у свою чергу, є членом НАТО. Про це заявив Стів Міллер, який є радником Трампа. Знаєте, це не була б військова операція проти Гренландії. У Гренландії населення 30 тисяч людей. Справжнє питання в тому, за яким правом Данія претендує на Гренландію, яка основа їхніх територіальних претензій? На якій підставі вони тримають Гренландію як колонію Данії? Сполучені Штати є головною силою НАТО. Гренландія потрібна Сполученим Штатам Америки через її географічне розташування для того, щоб виявляти ракетні небезпеки з боку ймовірних противників Сполучених Штатів Америки завчасно, але це не заважає американцям робити це і зараз, тому що там є американська військова база. А ще Гренландія дуже цікавить Трампа, тому що там є корисні копалини, які він хотів би отримати. Загалом же, для того, щоб краще розуміти поведінку американської адміністрації, зараз потрібно відповісти на питання, якої доктрини дотримується президент Трамп. Доктрина Монро – це дуже важлива річ, але ми її значно перевершили, набагато більше. Тепер вони називають її доктрина Донро. Я не знаю чому. Доктрина Монро – це доктрина, яку ще на початку 19 століття сформулював американський президент Монро, і вона, якщо стисло казати, полягала в тому, що країни Європи не повинні втручатися у справи Північної та Південної Америки, а Сполучені Штати Америки у відповідь не будуть втручатися у справи Європи. При цьому у Трампа є своє власне бачення щодо цієї доктрини. Ну, ви чули, він її навіть перейменував. Якщо казати стисло, то воно полягає в тому, що Сполучені Штати мають втручатися у усі справи, які є у Західній півкулі, а ще у справи Індо-Тихоокеанського регіону, а ще втручатися у справи Ірану, а ще втручатися у справи Європи, щоправда, там є деякі застереження. Хоча доктрина Монро передбачала, що Америка не має втручатися якраз у справи Європи. Можна було би навіть зобразити бачення світу Дональда Трампа так, як є на цьому малюнку, але тут є один дуже важливий нюанс. Владімір Путін не здатний зараз контролювати Європу, хоча він є, звісно, дуже великою загрозою для Європи, тому що Владімір Путін не може контролювати навіть Куп'янськ. Там нещодавно сталася цікава історія. Російських окупантів Сили оборони України винищували у одній із будівель, яку вони зайняли, а російська пропаганда видала це за знищення українських солдатів. Цьому обурились навіть російські пропагандисти. Ми з вами, друзі, живемо у часи, коли правила не працюють, коли світового порядку як такого більше немає. І питання глобалізації конфлікту – це лише питання часу.
Та тут і зараз ми маємо максимально допомагати українському війську, яке завдяки вам за минулу добу отримало іще 180 нових FPV. Взвод ВПРК 93-ї бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за надану можливість знищити ворога на Константинівському напрямку за допомогою 30 чудових FPV на оптоволокні. Русоліс має тривати. Завдяки вашим донатам ми стаємо ефективнішими і разом приближимо нашу з вами перемогу. Слава Україні! Героям слава! Перша рота батальйону безпілотних систем 46-ї окремої аеромобільної десантно-штурмової бригади дякує Сергію Стерненко особисто і спільноті Сергія Стерненка за 20 наданих опторізів. Разом наближаємо перемогу. Підрозділ безпілотних систем Стрікс дякує спільноті Стерненка за надані 10 дронів Стінг, за допомогою яких ми зможемо закрити наше небо та врятувати багато життів. Слава Україні! Героям слава! Підрозділ безпілотних систем Стрікс висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за надані 50 росорізів, за допомогою яких ми зможемо нищити ще більше росні. Все готово. Підрозділ ТайВАС 118-ї бригади ТРО дякує спільноті Сергія Стерненка за постійну підтримку. В новий рік з новою партією FPV. І знайте, що ваші донати працюють на перемогу. Ворог буде знищений. Дякуємо. З Новим роком! Світ несеться чорт зна куди. У цьому світові, абсолютно непевному і божевільному, важливо не втратити себе і не втратити Україну. Продовжуйте й далі максимально допомагати силам безпеки та оборони України.